Є знижки представляють! Незламні знижки на Едем. 20% в аптеках «Подорожник», «Бам» та «Ощадь». Купуйте на сайті вигідніше та отримайте кешбек. Є знижки представляють! Незламні знижки на Естезефін. 20% в аптеках «Подорожник», «Бам» та «Ощадь». Купуйте на сайті вигідніше та отримайте кешбек. Ну так. Все, тепер дочекалася вже точно. От тепер можемо точно запрошувати Ігоря Циганика сюди. Рубрика «Цікаво про спорт». Ігор, я тебе все одно вітаю, тому що гра класна ж була. Ну, гра ж хороша. Ну, але після смак такий трішки, знаєш, залишився. Ну, гра є гра. Найгірше в тому, що, знаєш, чим відрізняється футбол від театру? В театр ти приходиш наслужуватися грою акторів, а на футбол ти ще хочеш заходити за результатом. Ну так, і результату, на жаль, у нас не вийшло, тому що ми вчора зіграли в нічию з Бельгією 0-0. В паралельному поєдинку Румунія і Словаччина зіграли так само нічию. Чотири команди отримали по 4 очки, але в підсумку за сумою різницею пропущених і забитих м'ячів, вона у нас найгірша, мінус 2, ми вилетіли. І ми поїхали додому. В принципі, розумієш, гра з бельгійцями була насправді дійсно класна, найкраща для команди, але це пізно, знаєш? Ну, от деколи буває таке. Що а що це було з Румунією? Слухай, це якесь навіження було? Ти знаєш, що це? Я тобі хочу сказати, що в мене є різні версії. Одна з версій того, що все-таки десь помилилися з підготовкою, і це була функціональна яма в цьому матчі. І потім вони почали набирати, і на матч з Бельгією вони вийшли на пік. Але це було вже пізно. Але це пізно. Ігор, але слухай, або це проблема тренерського штабу, які не долаштували футболістів, і ті не зрозуміли взагалі, куди вони приїхали. Вони... Це як в якомусь такому Мареві було. Мареві, так, це було. Слухай, я страшенно радів ще грузин, за грузин, тому що це якась абсолютно теж казка. Сакартвело, так. Ти знаєш, я тобі хочу сказати, це найкращий, поки що найемоційніший такий спогад цього Євро. Блиск цього Євро. Це ж грузини. Ніхто не думав. Це команда насправді посередня. В них є там один футболіст, суперзірка, це Хвіча Кварасхелія, є Мамардашвілі у воротах, і вони почергово, знаєш, рятують команду. То один, то інший. Вони грали поєдинок проти Туреччини, вони грали в нічию, потім пропустили. І вони в кінці побігли всі забивати. Пішла контратака, їм забили порожні ворота. Ну всі кажуть, ну все, на тому закінчиться. Вони зіграли в нічию з чехами, забили пенальті і мали шанс виграти. А вчора вони поховали португальців з Роналду, з Бернардо. Як? Ну, от це має бути приклад для нашої збірної. Ігор, це має бути приклад для нашої збірної. Але це може не приклад, це може просто її величність гра. Ні, це самовідданість. Розумієш? Серйозно? Футбол не терпить відсутності емоцій. Билися то, що ми побачили в матчі з Румунією, коли ми вийшли просто постояти, понаступати на м'яч і показатися, яка в нас гарна форма. Це так не можна. Грузини грали серцем. Вони підтримку, в них була шалена підтримка. Вони так тішилися. Вони один одного підтримували. Вони один одного там, розумієш, плескали в долоні, якщо треба щось підтримувати. Давай, давай, заводили. Вони грали серцем. От Грузія, знаєш, для мене поки що кажу, це найкращий от спогад, найкращий такий, найкраща миттєвість, найкращий епізод цього Євро. Це грузинська збірна, яка вийшла до 1/8 фіналу. Ну, але про Євро ми будемо говорити, тому що будуть гратися поєдинки плей-офф. Зараз пауза, в нас є про що поговорити, крім цього. Тому давайте не будемо зараз довго сипати собі сіль на рану, а будемо думати про те, що буде в перспективі. Ой, давай. Поговоримо про шашки. Українські спортсмени вибороли 5 медалей на чемпіонаті Європи з шашок. Змагання відбулося в італійській комуні К'янчано Терме. В української збірної 3 золота, 1 срібло та 1 бронза. Золото взяла Вікторія Мотрічко у грі серед жінок. А от у швидкій грі серед чоловіків першість виборов наш Юрій Анікеєв. Третє золото здобула жіноча українська команда в класичній грі. От зараз на ваших екранах наша переможниця, і ми щиро вітаємо. Це достатньо така, знаєте, якби цікава історія і цікавий момент для того, щоб вітати наших спортсменок. Ну і, до речі, хочеться так само поговорити далі про те, що буде на Олімпіаді. Ми чекаємо дуже яскравих результатів на Олімпійських іграх у Парижі, і ми будемо сподіватися, що українські спортсмени цього покажуть. Ми бачимо, що деякі вже види спорту, вже ми практично в ідеальній формі. Зокрема, там жіноча шабля, яка здобула бронзу на чемпіонаті, здобула срібло на чемпіонаті Європи. І ми дуже сподіваємося, що буде так само медаль на Олімпіаді. Так само ми чекаємо від наших гімнасток, гімнастів. Багато що чекаємо, але поки що хочу вам сказати, ми побачили, в якій формі збірна України буде виступати на Олімпійських іграх у Парижі. От на ваших екранах, бачите, це форма, яку
презентував Національний олімпійський комітет України. Це нова колекція, яку виготовила польська компанія. Під час презентації форму приміряли спортсмени, що братимуть участь у змаганнях під прапором України. І не просто спортсмени, а спортсмени, які будуть претендувати на медалі. Це веслувальниця Людмила Лузан, дзюдоїстка Дар'я Білодід, з трибун у воду Олексій Середа, веслувальники Ігор Труханов, Олег Кухарик, Дмитро Даниленко, Іван Семикін та плавчині Марина і Влада Алексієви. Олімпіада 2024 розпочнеться вже за місяць, 26 липня у Парижі. Тобто ми зараз відіграємо Євро, ну ми вже вилетіли, чекаємо, чим закінчиться все на Євро, будемо болівати кожен за свою команду, ну і потім відразу через два тижні Олімпіада, і знову ми будемо зосереджені на спортивних подіях і будемо сподіватися, що у нас буде дуже і дуже багато яскравих моментів. Ну і несподіванка. Для мене це несподіванка, тому що, в принципі, спортсмени, спортсменки, вони уникають таких відвертих фотосесій, але Дар'я Білодід та Марта Костюк знялися для українського журналу Vogue. Відверті фотосесії красуні присвятили Олімпіаді 2024. Ну, звичайно, таким чином найкраще все-таки презентувати і за увагу привертати до Олімпійських ігор і вболівати. Змагання почнуться, як я вже казав, 26 липня. Ну, а з приводу Дар'ї Білодід і Марти Костюк, для Дар'ї Білодід це буде вже друга Олімпіада. Вона має вже медаль, бронзову медаль минулої Олімпіади. Тепер вона буде претендувати на більше. А от щодо Марти Костюк, це найкращий сезон у її кар'єрі. Вона вийшла до чвертьфіналу Australian Open. Ну і крім цього, вона вперше увійшла до двадцятки найкращих тенісисток світу. І от це така от у нас інформація, такі цікаві світлини. Я тобі хочу сказати, Ігор, що якраз знаєш, от такі от моменти, вони десь привертають увагу до наших спортсменок. Тому що, можливо, там багато людей ще не знали, хто таке Марта Костюк і Дар'я Білодід, але насправді, подивившись в бок, вони вже точно розуміють, що у нас дівчата красуні. Спорт – це красиво, спорт – це стильно, спорт – це сучасно. Я ще не зрозумів, чого ти сказав, що для спортсменок це не, і спортсменів це не дуже популярна історія. От я бачив, зараз показ у Парижі великий, вони поєдналися зі спортом. І це такий світ фешн-індустрії, світ ти спорту, знаєш, і це красиво. Ти знаєш, Ігор, я, можливо, не зовсім коректно висловився. Я тобі просто хочу сказати, що є певна консервативність в сприйнятті таких моментів. Колись це було виключно акторки, моделі, а спортсменки, вони так того всього, знаєш, так, ну, якби цуралися. Тому що їм треба було зосередитися на спорті, і от, ну, знаєш, це зовсім інше сприйняття життя. І справді, останнім часом ми бачимо, що вони стають так само фешн-моделями, і таким чином вони ніби пропагують спорт. Безперечно, що це дуже хороша пропозиція. Тобто, я мав на увазі, що колись це було несподівано. Зараз це вже абсолютно прийнято. Це ж рольова модель. Клас. Красиве, здорове тіло, абсолютно так, круто. І вже політики знімаються топлес, нічого, знаєш, там, то вже спортсмени, що вже спортсмени. Але я хочу сказати, що, знаєш, я впевнений, що і Марта Костюк, і Дар'я Білодід на Олімпіаді вони себе проявлять. Я дуже буду вболівати за них обох, і я дуже сподіваюся на медалі від них. І взагалі, я сподіваюся на те, що ми привеземо багато-багато медалей додому, і про нас заговорить світ. Клас. Дякую тобі дуже. Гарного вам ефіру, всього найкращого.